Після початку повномасштабної війни українське суспільство переживає не лише боротьбу за території, а й глибоке переосмислення власної культури та ідентичності. Люди з різних регіонів із різними мовними звичками та культурним досвідом опинилися поруч у війську, волонтерстві, нових містах і нових обставинах. Саме ця вимушена мобільність стала поштовхом до взаємного пізнання локальних культур України. І хоча цей процес поки що майже не описаний дослідниками, він уже формує нову спільну українську реальність. Той інтерес до української культури, я навіть сказав би до своїх місцевих культур, до того, чим є та українська культура, яку я знаю тут в себе вдома, воно перетворилось на такий загальноукраїнський тренд, який не обмежується лише армією, який виходить сильно за її межі. Але армія тут виконує подвійно специфічну функцію. По-перше, в межах Збройних сил в одному підрозділі часто зустрічаються люди з дуже різним культурним тлом, з різних регіонів, з різними підходами до мови, зрештою з різними говірками, і вони мусять між собою знаходити якесь порозуміння. Другий момент – це те, що в Збройних силах України дуже багато людей опиняються у невластивих для себе краях, тобто люди з одних областей виконують задачі в інших областях. Україна стала загалом після повномасштабки дуже хаотично мобільною, і в нас, мені здається, накладаються два процеси. Намагання відшукати своє, те, що було, і намагання розібратися в тому своєму, що є зараз, тобто де ми опинилися через це дуже несистемне і ніким насправді не описане з антропологічного погляду змішання окремих локальних культур українців. Із бажання говорити про культуру просто та доступно народився і проєкт «Твоя підпільна гуманітарка». Спочатку це був невеликий культурно-просвітницький ютуб-канал, створений ще під час ковіду. Але згодом команда почала помічати, що в українському інформаційному просторі є теми, про які майже ніхто системно не говорить. Так, гуманітарка поступово перетворилася не лише на медіапроєкт, а й на платформу для популяризації етнографії, літературознавства, деколонізації та локальної історії. По ходу роботи вже над гуманітаркою ми почали приходити до певних тем, в яких ми бачили лакуни в інформації, де самі люди, які дивились, нам казали, що дуже добре, що ви про це говорите, бо ми про це інших адекватних джерел інформування не знаходили. А зараз гуманітарка – це більшою мірою, оскільки, знову ж, з 3 засновників 2 зараз у Збройних силах, я і Євген. Катерина, 3 із команди гуманітарки, опікується видавництвом. І зараз видавнича діяльність гуманітарки набагато більш масова. І там ми по факту теж знайшли нішу, якою системно ніхто не опікувався. Це ніша, власне, локальних етнографій і локальних першоджерел. Бо про дуже багато регіонів України першоджерела етнографічні, найдавніші чи найповніші, іноді записи етнографічні і народознавчі, написані не українською, а дуже часто ще й не українцями, і не існувало жодного якогось цілеспрямованого проєкту, який намагався би цей доробок і цей корпус наблизити, власне, до нашого середовища. Говорячи про українську історію, Остап Українець наголошує, що ми занадто часто зосереджуємося лише на великих битвах і постатях. Натомість справжнє розуміння історії народжується через побут, щоденне життя та соціальні процеси. Саме в них приховані причини багатьох подій, які визначили долю України у ХХ столітті. Без вивчення цих причин суспільство ризикує бачити лише наслідки та повторювати старі помилки. Ми історію звикли вивчати за великими діячами і великими подіями, але більшість історії – це будні. І звичайні люди, і речі, які роблять ці звичайні люди. І, наприклад, розуміння того, як виглядало заселення українського півдня, вимагає від нас доволі чіткого розуміння взаємин різних форматів української держави і українського суспільства того часу із, наприклад, Кримським ханством, що присутнє в одній-двох книжках, які я читав, але абсолютно відсутнє в інфопросторі загалом. Точно так само все те, що стосується соціальної і політичної історії, воно в плані публічної історії не надто цікаве, в тому плані, що не надто динамічне. Нам цікавіше дізнаватись про війни, походи і битви,
ніж про політичні партії, громадські організації і програми, які вони обстоювали в парламенті. Але в той же час саме на прикладі цих 19-столітніх нудних громадських рухів і політичних партій ми можемо зрозуміти дуже багато про розвиток України у 20 столітті. Про те, наприклад, чому наша спроба проголошення незалежності на початку 20 століття працювала так, як працювала, до якоїсь міри, звідки ті ідеї, які бралися, чому, наприклад, у дипломатичному плані Україна свого часу доволі розгромно програла, і дипломатична поразка, власне, передувала військовій і політичній поразці української держави того часу. А коріння цих речей, коріння цих великих і цікавих подій, вони завжди ростуть у так званих дрібних і нецікавих подіях, які до них спричинилися. Окремо письменник говорить і про важливість перекладу української літератури для світу. На його думку, сьогодні йдеться не лише про кількість перекладів, а про те, якими мовами вони виходять і наскільки доступними стають для іноземної аудиторії. Втім, недостатньо просто видати книжку за кордоном. Важливо, щоб її там справді прочитали. Дуже часто у нас не буде перекладачів з української на певні екзотичні мови, на які б нам хотілося, особливо якщо це не європейські мови, тому що в Азії і в Африці про Україну знають доволі мало, а на рівні там академічного володіння мовою і ще менше. І тому, власне, ось ці от масштабні мови, вони потрібні, зокрема, як майданчик для виходу в світ, тому що авторизований переклад або так званий relay translation може стати платформою для виходу на набагато ширший ринок, аніж наразі сама українська мова. І це дві окремі проблеми. Популяризація української мови і популяризація української літератури не конче прив'язані одна до одної, якщо ми говоримо про зовнішній світ. Нам не потрібно, щоб, наприклад, якщо нашою метою є побачити там Кобзар Тараса Шевченка, припустімо, бенгальською мовою, то для цього не настільки важливо розвивати українсько-бенгальські взаємини, як для цього важливо мати якісний англомовний переклад тексту, завірений українськими літературознавцями, який можна використати як основу для перекладу тією ж бенгальською мовою чи якоюсь іншою. Тому я сказав би, що це такий, можливо, ключовий виклик, який перед нами стоїть. Водночас не можна забувати про кримсько-татарську мову та культуру. За словами письменника, для України це не лише питання культурного розмаїття, а й відповідальності перед корінним народом. На його думку, кримсько-татарська має бути помітнішою у публічному просторі, а можливостей для її вивчення значно більше. Особливо важливо створювати прості, доступні інструменти, через які молодь могла б знайомитися з мовою природно і без примусу. Я, власне, стою на тих засадах, що, по-хорошому, хоча б якийсь базовий, найзагальніший рівень кримсько-татарської мав би мати кожен українець. Я намагаюся дойти до цього моменту сам, але проблема в тому, що зараз дуже мало, наприклад, дуже мало, я не знаю жодного ресурсу, який давав би такі можливості для пасивного, назвімо це, вивчення кримсько-татарської, як є, скажімо, для турецької. Бо всі ресурси із кримсько-татарською, з якими я мав справу, вони вимагають посидючості, вони вимагають, власне, отакого формату вивчення, як ми звикли, що ти сидиш і вчиш, а не всі можуть собі це дозволити. І варіантів для вивчення кримсько-татарської на дозвіллі, на жаль, дуже-дуже мало, і їх хотілося б більше. Те, що Україна має, загалом, то політичний обов'язок. З усіх поглядів, які мені доступні, вкладатися в популяризацію кримсько-татарської мови і кримсько-татарської культури, зокрема, безумовно. Я хотів би, щоб цього було більше, але також, насправді, я хотів би, щоб для цього в першу чергу існували уже минуло достатньо часу від 2014 року, щоб ми мали би встигнути до цього часу розробити якісь прикладні інструменти, яких, на жаль, досі не дуже є.